батьківщиною цього плоду є Китай. А назвали ягоду так тому, що вона схожа на нелітаючих птахів ківі. Деякі називають ківі китайським агрусом. Почнемо з вітаміну С. Цифра 180 мг, а саме така його кількість в 100 грамах ківі, мабуть, мало що скаже. А ось те, що це 200% нашої добової норми, вражає. Так що, з'їдаючи в день половинку цієї ягідки, ви задовольняєте денну потребу в корисному вітаміні. На другому місці, якщо брати кількісний склад, йде калій. У цифрах це співвідношення виглядає так. В 100 грамах ківі 300 мг калію, а це 12% норми. Є в цих екзотичних плодах і вітаміни групи В – це тіамін і рибофлавін, а також вітамін А і Е. Залізо, йод, цинк, марганець, калій та фосфор – їх теж достатньо в ківі. А також фолієва кислота – так необхідна вагітним, жінкам, які годують, а також дітям і літнім людям. Середня вага плоду – 100 грамів, більшу частину становить вода – 84%. Клітковина, якою так багате ківі, якось по-особливому діє на травлення, навіть якщо вживати без шкірки, ефект все одно є. Дуже добре їсти ківі за півгодини до основної страви, щоб продовжити відчуття ситості. Не буде різкого стрибка рівню цукру в крові, після якого ви знову зголоднієте. До речі, про шкірку, вона дуже корисна. Однак перш ніж їсти ківі зі шкіркою, його необхідно ретельно промити. Неочищене ківі можуть їсти не всі, людям з найбільш чутливою слизовою оболонкою все-таки рекомендується чистити плід перед вживанням. Найсильніший потенційний алерген в ківі – фермент актинідін, але тут все залежить від індивідуальної чутливості. Більшості людей ця речовина не шкодить, а от якщо з'їсти багато ківі відразу, буде боліти горло. А також у цієї речовини є плюс – швидко розщеплювати білкову їжу, зокрема м'ясо. І ще засторога – не варто вживати ківі з молоком. У магазині найкраще вибирати м'які плоди ківі. До речі, якщо ви придбали твердий і кислий плід, це легко виправити. Ківі потрібно потримати поруч з іншими фруктами. Отож, насолоджуйтесь смаком і заряджайтеся вітамінами в будь-яку пору року.